Президент Порошенко вже в день трагедії доручив створити спеціальну комісію для проведення ретельного розслідування, висловив співчуття родинам загиблих і записав відеозвернення. Пропоную вам пряму мову. Сьогодні війна вийшла за територію України. Наслідки цієї війни вже докотилися до всього світу. Трагедія, яка трапилася сьогодні в небі над Донеччиною, глибоко вражає навіть на звичному фоні. Сумних та приголомшених подій, спричинених діями агресорів та бойовиків на Донбасі. Сьогоднішня трагедія, на жаль, зайвий раз довела, що тероризм не локальна, а світова проблема. А зовнішня агресія проти України не лише наша проблема, це загроза європейській і глобальній безпеці. Її подолання потребує наших спільних зусиль. Це виклик для всього світу. І Рішуча воля нашого народу та незламний дух української армії неодмінно. Призведе до перемоги нашої перемоги. Слава Україні.